Танці, морозиво, повітряні кульки і веселий настрій. Усе для того, аби діти скоріше одужали. Така ідея об'єднує волонтерів. Четвертий рік поспіль вони відзначають День захисту дітей у дворі Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні. Головна ініціаторка свята, актриса Олена Володіна, ділиться. Благодійні заходи організовувати зовсім не складно. Завжди є люди, які готові безкоштовно витрачати свій час на добрі справи. Коли ти живу дуже давно, я подивилася, було льодове шоу, Чулпан Хаматова каталась з дітьми із гематологічного відділення. Я тоді подумала, чому б нам такого ж не зробити? Все-таки ми артисти, нам проще вот этот мостик між врачами, людьми, дітьми. І тому, коли я кинула клич, всі мої друзі, всі мої колеги з удовольствием відкликнулись, і ніколи ні в чому відказу не було. День захисту дітей. Від кого і від чого ми дітей захищаємо? Ну, конкретно от цих дітей ми захищаємо від болезні, від грусті, від печалі, від сльоз. Сьогодні нам хочеться подарити їм немного радості, щастя, сміху. Колектив театру, опери та балету підготував для дітей уривки з казок у супроводі оркестру. Це не перший наш приїзд, і ми всячески підтримуємо такі акції і вважаємо, що громадянське суспільство тільки може стати повноцінним, коли ми будемо друг другу оказувати підтримку і допомогу. Закони ваша наша допомога, вони нам щастю ключі. Но если ты не фрукт, а овощ, заройся в землю и молчи! Група лікарняних клоунів – звичні супутники малих пацієнтів. На святі вони пригощали малечу морозивом і водили хороводи. Сьогодні ми дурачимося, тому що це ж і наш день. Ми ж теж діти. З кожним роком до заходу долучається все більше акторів, музикантів, колективів і просто волонтерів. У фіналі святкової програми байкери завжди запрошують дітей покататися на своїх залізних конях. Діти, які знаходяться в лікарні, радуються будь-якому празднику, який можна їм організувати. Звісно, музика, пісні, шарики – це все дуже здорово. Їм допомагає і піднімає моральний дух, настрой. Це воспоминання, це радість. Отличное ощущение. Причем мы здесь, ну как бы после операции, это для ребенка супер. Привет, скажи всем. Привет. Всех с праздником, удачи и счастья. Молодец. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.